Вітаю усіх, хто роздивиться. Нестача води на Тернопільщині – це тема сьогоднішнього прямого ефіру. У нас у двох студіях гості-експерти. У цій студії гості – це пан Василь Грубінко, доктор біологічних наук, пан Орест Сінгалевич, начальник управління екології та природних ресурсів Тернопільської обласної державної адміністрації. В іншій студії у нас теж гості – пані Галина Гуменюк, кандидат біологічних наук, і пан Олег Озеранець, виконувач обов'язків начальника Тернопільського обласного управління водних ресурсів. Вітаю усіх. Добрий вечір. Отже, ми констатуємо, що вода щезає з криниць, знижується рівень води в річках і озерах. І новим інформаційним приводом для нашої програми було повідомлення про те, що у селі Сеньків, це сталося цього тижня, це повідомлення було оприлюднене цього тижня, але проблема почалася ще три тижні тому, в селі Сеньків Монастирського району зникла вода у всіх колодязях населеного пункту. І сьогодні люди змушені користуватися підвізною водою. Отже, зниження рівня води у водоймах і зникнення води в криницях. Давайте зсумуємо всі факти, які вже, напевне, почали з'являтися ще з 2008 року, для того, щоб наші глядачі, представники влади, всі, від кого залежить те, що можна в цій ситуації зробити, почули цю статистику. Будь ласка, хто перший? Васильович. Будь ласка. Власне, ви дуже вірно відмітили відправну точку, 2008 рік. Ну, тоді було перше повідомлення так. про такі речі. Власне, раніше ми говорили до 2008 року про потопи так. і підтоплення. Хоча від 2010-му я був учасником подій, також пов'язаних з повенями і відселенням навіть частини нашого Коробця. Але все-таки вже на той час почали спостерігатися явища, які ми оцінюємо як зміни глобальні клімату. І, власне, в той час вже почали констатувати не на рівні наукових гіпотез, а на рівні вже, мовити так, прикладному, зміни клімату і наслідки, в першу чергу, пов'язані з зміною гідрологічного режиму на великих територіях, в тому числі на Тернопільщині. Під егідою ряду міжнародних організацій і в першу чергу ООН було проведено ряд семінарів і науковців, і практиків, які констатували ці явища. І в першу чергу ми проаналізували гідрометеорологічну ситуацію в останні десятиріччя, і виявилося, що в нас дуже різко таки збільшилася середня температура повітря річна. Поступово відмічається падіння кількості атмосферних опадів, або якщо навіть такого не відмічається, то є дуже різкі коливання в різні періоди. І зрозуміло, що пішло зниження в першу чергу поверхневих вод, тобто річок, джерел, побудованих на річках водойм, зокрема ставів водосховищ. Але ми отримуємо на сьогоднішній день і аналіз гідрологічної ситуації в підземних горизонтах, тобто на основі досліджень, в тому числі і нашого Волино-Подільського артезіанського басейну, які засвідчують, що різко знижується рівень і верхніх водних горизонтів, пов'язаних з неогеном, і вже навіть нижніх водних горизонтів, тих основних, в багатьох випадках напірних, пов'язаних з палеогеном. До речі, наші практики в сфері будівництва спорудження свердловин також відмітили дуже негативну тенденцію. Виявляється, колись крейди були насичені водою, власне,
скрейдених горизонтів і велося головним чином водопостачання в сільській місцевості, тобто децентралізоване водопостачання. Сьогодні крейди залишилися без води. Отже, яскравий приклад того, що в тому іншому населеному пункті вже зникла вода не тільки з шахтних колодязів, які все-таки за рахунок ґрунтових вод поповнюються, а навіть так з тих неглибоких свердловин, з так званих помп. І оце явище спостерігається. Ну, перший дзвіночок був у 2008 році, про який так, ну, і пізніше, про який так голосніше заговорили, але ж і тенденції помічалися і раніше, так, наскільки розумію? 2008 рік це були спорадичні речі, і тоді обговорювалися, бо водночас були повені. Проблеми обговорювалися тільки у професійному середовищі. У 2010 році, я добре пам'ятаю, відбувався з'їзд гідроекологів України, і там цю проблему розглядали як поки що виключно наукову. А з 2011 року має місце чітка тенденція. Сергій Васильович абсолютно чітко зазначив, одного року могло випасти 600-800 міліметрів опадів, а наступного року 490. Ну і є тенденція загалом до зниження. Це є один із факторів. А чому з 2011 року? Тому що в 2011 році вперше цієї проблема виникла дуже гостро у Криму, який потребує десь 160 мільйонів літрів води на добу, а сам видобуває десь 40-45 мільйонів, а решта це біля 120 мільйонів отримує з Дніпра. Але разом з тим тенденція така, що Дніпро щороку рівень середньорічний зменшується на метр, один метр. Минулого року ми мали катастрофічний стан речей у річці Дністер, там більше ніж на 7 метрів зменшилося рівень води. Ну, про збруч взагалі вже мова не йде. Є місця, де можна в брід дуже спокійно і перейти цю річку, яка колись була досить повноводна. Зникло в Україні із колишніх десь біля 900 малих річок. Сьогодні заледве нараховується дійсно живих, як кажуть в середовищі науковців, порядка 680-720. Є такі, що тобто, 900-600? Що, да, десь 200. Що відроджується. Ну, про малі джерела водопостачання, яких йшло десь приблизно на кількості 240-250 тисяч. Сьогодні цифри конкретно ніхто не знає, бо поки що немає такої, так би мовити, державної статистики з цього проаналізованої. Очевидно, на місцях вона є, але вона проаналізована. Ну і нам далеко не треба ходити за прикладом. Цього року Тернопільський став 40, потім 60, потім 85. І зараз вже йде мова більше, ніж метр, чи навіть метр 10. Зменшилося загальне. І то є байки, що там спустили воду для чогось, її просто нема. Так само десь на 40 сантиметрів зменшилася вода у водозаборах. Ось, ну, а в Криницях, звісно, у зв'язку з ось тими явищами, про які говорить Орес Васильович, це зневоднення крейдових шарів, йде питання про зникнення води. Причому, якщо раніше ми говорили про південно-східну частину Тернопільщини, ось минулого року ми говорили про Чортківський район, здається, там ставок пропав в селі так, якомусь, про Борщівський, Ленівецькі райони, то цього року ми маємо таку ситуацію в достатньо лісистих і трошки навіть з пересіченою місцевістю гірських Монастирський, Кременецький навіть район. Ну, ось буквально маса інформації в соціальних мережах і в засобах масової інформації щодо джерела Святої Анни, відомого джерела, яке там має поклоніння оце, і сакральне значення, скажімо так, досить тривале. Тому фактів є, очевидно, багато у всій Україні, і, зокрема, у Тернопільській області. Але по Тернопільській області статистикою, напевно, Олег Тарасович більше володіє. Так, звичайно. І я якраз хотів передати у ту студію слово, зокрема, пану Олегу. Але перед цим, бо одразу буде уточнюючи питання, наскільки різко це відбувається,
А я би хотів, щоб наші режисери дали до ефіру значить, телефоном розмову про те, як це сталося в селі Сеньки Монастирського району. Там це практично сталося раптово. Тобто це не відбувалося там, ну, на думку людей, я не знаю, наскільки, ну, але це буквально за три тижні повністю зникло. Була-була і нема. Була-була і враз вже немає, що там взагалі черпати. Прошу дати до ефіру. Протягом останніх трьох тижнів в селі Сеньків є проблема з водою. У зв'язку з кліматичними умовами та посухою, яка прогресує в цьому році, а в селі Сеньків вода є підшкірною, тобто скриниці з підшкірними водами, ОВЦХ. На території села є приблизно від 45 до 50 керниць, яких на сьогоднішній день можна сказати, що води зовсім немає. Ця проблема прогресує на протязі останніх трьох тижнів. Протягом останнього тижня проблема вирішується за рахунок довозу води. Спільними зусиллями з районною адміністрацією, сільською радою та підприємством сільськогосподарським, яке отримує землі на території сільської ради, ми вирішимо це питання доставкою води з башні села Задарів на село Сеньків. Довозимо воду як технічну, так і джерельну, тобто питьову. В перспективі продумується план та розробляється документація кошторисна для того, щоб пробивати артезіанську скважину і постачати село водою. Але першим ділом будемо запрошувати експертів для того, щоб визначити, де є найбільший запас води, щоб не було марнотратства. Ось, ну, це коментар сільського голови. Власне, він говорить про те, що вони помітили. От, сподіваюся, що буде якесь наукове вивчення, і, може, там були якісь тенденції, які показували це. Пане Олеже, ну, ви зараз дасте ще свою статистику. Чи можемо ми зараз, за якимись вашими даними, спрогнозувати, де це може знову ж таки так раптово відбутися, як це відбулося в селі Сеньків Монастирського району? Ну, якщо можна, я дам деякий коментар по селу Сеньків. Наші спеціалісти Бучицького міжрайонного управління водних ресурсів були на місці і обстежили. Справді, 50 дворів лишилися, 50 садиб лишилися без води. Справді підвозиться вода. Що можна вирішити тут? В селі є три свердловини пробурені ще в 90-х роках. Одна з них не діюча зовсім, іншу можна відновити. Тобто я зрозумів, що село збирається свердловину відновляти. Якщо цей момент не вдасться, якщо вони не зможуть цього зробити, поблизу села є ще джерела. Якщо джерела не зможуть доставити необхідну кількість води, доведеться тягнути воду певно села Задарі. Іншого виходу немає. Чи може відбутися такі, ну, раптові, можна сказати, події з пропажею води одночасно по всіх колодязях? Певно, що може бути. Тим більше, це не перший приклад. Є село Криволука Чортківського району, де подібна проблема. Наскільки тривала ця проблема? Скільки часу вже така ж подібна проблема в них існує? Ви маєте на увазі Криволуку, скільки часу тривало? Там довший період часу, воно до цього часу триває. Тобто зараз займається цим питанням. І не відновлюється? І не відновлюється. Правда, окремі садиби, ну, скажімо, наняли собі певних людей, які поглибили криниці. І в результаті отримали трішечки води. Тобто поглиблення криниці деякі результати дає. Вода опускається рівнем нижче, але вона все-таки там ще відчувається є. Після дощів рівень води піднімається в криницях. Далі посуха знову падає. Щодо Криволуки, то там вже роботи проводяться, буряться свердловина і люди, певно, будуть з водою. Зрозуміло. Ну, давайте і перейдемо до статистики по річках Тернопільщини. Які у вас є дані? Можливо, можна буде порівняти, наскільки там знижується, власне, рівень води. Ми, певно, всі в курсі. У нас 1401 річка. Їх протяжність загальна 6066 кілометрів. Є великі річки, це Дністер, є чотири середніх річки: Збруч, Серед, Горинь, Іква. Решта все малі річки. Що стосується більших річок, вони, скажімо так, ще подноводність тримають. Що стосується малих річок, ну, звісно, вони перебувають в стадії пересихання. Є якась тенденція позитивна, що відновлюються ці річки? Річки у нас мають
живлення характеру такого підземного з джерел і відопадів. У мене є ось, скажімо так, невеличкий графік щодо опадів. Тобто, якщо в 2013 році випало 728 мм опадів, то в 2014-му вже 583, а в 2015-му 457. Щороку кількість опадів зменшується. Ну, норма, ви підтвердите, у нас приблизно 600-650. Це нормальний рівень опадів. То дуже чітка тенденція за протягом останніх трьох років. Обласне управління має лабораторії вод і ґрунтів, яка здійснює якісні показники на певних створах основних річок і водосховищ. Крім того, здійснюють виміри, скажімо так, рівня ґрунтових вод на осушених землях, тобто поблизу річок. Падають опади, бачите, графік опускається вниз, кожного року по 10 см рівень води понижується. Тобто, якщо був рівень води 1,2 м, то на сьогоднішній, на минулий рік 1,4 м. Зрозуміло. Тобто, ви бачите, прямий зв'язок між опадами і рівнем води, як в річках, так і ґрунтових вод. Що стосується питань, чи ще якісь фактори впливають? Я думаю, чи зараз обговорити будемо, чи пізніше? Так, це буде наступний етап нашого обговорення. Можливо, до цього етапу щодо певної статистики є ще кому що додати. Можливо, і пані Галина має що додати. Якщо ні, то тоді перейдемо. Будь ласка. Пані. Я би хотіла відмітити таку річ, що зниження рівня ґрунтових вод на Тернопільщині є причиною глобальної екологічної проблеми – парникового або так званого оранжерейного ефекту. Ми вже перейшли до причин. Підвищення температури повітря на планеті загалом. Значить, що привело до зміни клімату в Тернопільській області з помірно континентального на континентальний, що супроводжується холодними зимами та жарким спекотним літом. Температура повітря на Тернопільщині становила в деяких районах і 40 градусів по Цельсію. Ну і відповідно слід замітити, що держави, які найбільше забруднюють навколишнє середовище, які 80% викидів викидають навколишнє середовище, такі як Сполучені Штати, Китай і Японія, не поспішають підписувати так званий Кіотський протокол, який встановлює ліміти щодо викидів парникових газів, що приводить до таких глобальних і незворотних змін навколишньому середовищі, зокрема до обговореної нами проблеми зниження рівня ґрунтових вод на Тернопільщині. Зрозуміло. Ну, ми перейшли фактично вже до причин, так, вже є глобальні причини, але чи тільки глобальні причини впливають на зменшення кількості опадів, збільшення випаровування і, відповідно, те, що наші річки висихають. Чи можемо виокремити також? Якщо можна, я хотів би додати ще до причин. Скажімо так, проведені були дослідження, що стосуються басейну річки Дністер. З перспективою до 2050 року. І ці дослідження показали, що у нас, як ви говорили, поступовий перехід чуть не до степової зони. Але це не основне. Основне ще в іншому. Справа в тому, що дощі матимуть локальний характер, тобто будуть випадати дуже великі маси одночасно в якомусь певному конкретному місці. Тобто від підтоплення, затоплення ніхто не застрахований. Вони будуть. В той же час будуть дні, скажімо так, розтягнуті, жаркі, і довготривалі посухи будуть розтягнуті в часі. Це теж буде впливати на водність. Тобто тепер набагато складніше буде спрогнозувати... Якщо навіть рівень опадів лишиться рівень так самий, опадів... він просто буде розділений в часі таким чином, що одночасно дощі випадуть і стечуть річку. Ось у вас карта є. Зараз попрошу режисерів її вивести нам на монітор. Це басейн річок України. І ми документуємо. Ось басейн річок України, і як видно, ось на заході рожевий – це басейн річки Дністер, а вище – зеленим кольором басейн річок Волині. Дуже цікавим є закономірність. Дністер, як відомо, у нас тече з північного заходу на південний схід, а Волинський течуть на північ.
І вони собою встановлять поверхневий басейн, а Орест Васильович уже згадував, що горизонт водоносний, чи так званий артезіанський горизонт, він є спільним, Волино-Подільський. І зменшилася кількість цього горизонту на Волині, тобто Рівненщина, Волинська область, на 40%, ну, майже на 40, там 36-38% з того самого 2011 року. Отже, Волино-Подільська, ось ця система єдина, горизонту водного, втратила десь біля 40% води. Це, так би мовити, ще один аспект, який стосується ось цих кліматичних змін і малосніжних зим. Ми говоримо, крім всього іншого, ще про малосніжні зими і про те, що сніг довго не затримується, він не насичує ні поверхневі, ні глибокі водні горизонти. На жаль, для нас і в цій ситуації, про яку ми говоримо, але геологічна еволюція відбувається попри наше бажання. Є ще один дуже цікавий процес, який дуже серйозно виявляється на Прикарпатті, особливо на прикарпатських лісах, це так звана мінералізація ґрунтів. Карпати і Прикарпаття старіють. Старіють таким чином, що мінералізуються, а отже вони втрачають породи, в першу чергу глини, які акумулюють і тримають воду. Тому якщо навіть дощів багато, вони не затримуються. Ось ви згадували повені початку 2000-х і навіть 2010 рік. Раніше ця вода затримувалася ось цими ґрунтами. Ну, наприклад, одна тонна глини може утримувати до 5 тонн води. І потім поступово, після зими, її віддавати до посушливих місяців, скажімо, того самого липня чи серпня місяця, поповнюючи таким чином водні артерії. Ну, в даному випадку йде про нашу територію. Зараз цей процес мінералізації, він наробив дуже багато, вивільнилися важкі метали, в зв'язку з цим висихають букові, дубові праліси. Це вже давня проблема, але це окрема розмова, але разом з тим воно торкнулося і води. І ще в зв'язку з цим виникла проблема лісів. Що тримає воду ще? Воду тримає дерево. Коренева система, знову ж, від 1,5 до 3 тонн. 40-50-річна смерека може утримувати, знову ж, 5-7 тонн води. Берези – ще більше. Буки – ще більше. Зрозуміло питання, якщо ми такого великого дерева не маємо, ми дуже часто на різних нарадах чуємо, що ось ми зрубали стільки-то дерев, а висадили стільки-то. Питання не в кількості. Ми посадили саджанець 2-3-річний, який там 30-40-50 літрів кореневої системи води отримує навколо себе чи в кроні, а зрізали дерево, яке тримало декілька тонн. То якщо навіть сніг чи дощ був донором ґрунту і цієї рослинності, то зрозуміло питання, що ця вода просто не втримується, вона тікає з ось цих акумулюючих, гідроакумулюючих систем. Тому, мабуть, треба порахувати, скільки ми за масою тих дерев зрубали і скільки посадили, а не за кількістю. Тобто і за тим, скільки так, ці дерева утримують води. Так, і на якщо тому, смерека так. 7 тонн, то значить нам треба посадити тих якихось дерев малих. Ну, які... 70, так, 70 штук. Замість однієї. Так? Ну, зрозуміло, це... Але, до речі, я перший раз чую таку пропозицію, коли на одне, так, як ви кажете, на нарада, на одне зрубане... О, 2-3 дерева, а насправді сьогодні... Бо вони знову будуть рости то років 40-50, і це чекати ще двом поколінням, щоб вони виросли і відновили здатність цієї водоакумуляції. Тому це дуже серйозна проблема, про яку ми мало говоримо. Ну, були в нас, звичайно, гідромеліорація наробила багато біди, бо були болота, які виконували гідромеліораційну функцію. Меліорація зникла, але й болота позникали, їх немає. Тобто вони акумулювали воду, її тримали там до середини літа чи ще якийсь час. Тому не тільки глобальний клімат, а й наша недолуга господарська діяльність, особливо лісогосподарська, особливо пов'язана із рільництвом. Коли багато сіємо, багато збираємо. Ну, на щастя, зараз вже сіємо менше, але збираємо більше, ніж колись, бо агротехнології склалися, ну, але боліт вже і так немає. Тому те саме стосується лісів. Тому особливо це Тернопільської області якоюсь мірою стосується, хоча, наскільки я розумію, Орест Васильович, напевно, статистику краще знає, у нас немає 20% заріснення території. Ні, немає. Немає. А це зараз європейська норма.
Що робиться? Скільки нам треба до європейської норми? Ще 7%. Ще 7%. Те саме, це багато. Це багато. Це половина з того, що вже маємо. Так. Те саме стосується Прикарпаття. Ми є очевидцями дикої ситуації, на мій погляд. Вирубування, ну, нам щодня показують різні телеканали, що там робиться. І, а це вважайте так, одне дерево зрубали, вже води не буде. Пеньок ще буде гнити там років 3-5, так? І він там ще втримає десь півкуба, куб води. Але то вже не то, що було живе дерево. Тому нам не треба тільки на те, що хтось клімат змінив. Так? І купувати на світ. Нам треба думати, крім всього іншого, ще про своє середовище, що ми зробили для того, щоб не допустити або як мінімум пом'якшити цю ситуацію. От питання, що робити, нас буде. Ні, це головне питання нашої програми. Але ми не думали, що ми робили тепер. Я як практик хотів би підтвердити всі речі, про які мовив Василь Васильович. І не всі в них заодно. Парадоксальна річ. Україна належить до найменш лісистих держав Європи. Десь там 37. Так. Плететься в кінці. Зате вийшла в лідери з експорту деревини. Європа, тим, чого немає, Європа береже свої праліси. Так. Розуміючи екологічну... Ряд країн Європи заборонили, в принципі, функцію, рубувати ліс цього року. В нас рубається. В цій Україні, очевидно, така політика була. Може, зміниться. І в тому числі в нашій області. От центральні канали зараз дійсно дуже багато обговорюють цього. Ну, почали з заборони, бодай, вивезення лісу кругляка і так далі. Але це не зменшує обсягів рубу. Тобто це треба взагалі заборонити. Тобто вирубку, наскільки я розумію, ну, враховуючи ту катастрофу. Ми не можемо її заборонити цілком, це треба також розуміти, бо є такий факт. Ні, я розумію, чому в Тернополі висохли ялинки? Угу. Так. Кажуть, будівництво, сміття, так, є питання. Але питання в іншому. У нас мали сніжні зими, у нас з'явилися шкідники, паразити. Ті, які раніше вимерзали, а зараз вони взимку не вимерзають. Ялини в Тернополі з'їла коренева губка. Принаймні відсотків на 90. Тому 20-30 дерев, красивих, зелених, рік, півтора-два їх немає. І цей процес продовжується, тут ми нічого не зробимо. Взимку не замерзає земля, ґрунт, коренева губка не вимерзає, це відомий паразит, який з'їдає ці... І це саме робиться в Карпатах. Тут ми нічого не зупинимо, тут ми мусимо рубати. Тут ми мусимо на їхнє місце садити породи, які є стійкими до цих паразитів. І, на жаль, ці паразити до нас ще прийдуть. Ще не всі прийшли. Бо тепло, зима. Ну, у нас з'явилася каштанова міль, якої колись не було, але 15 років ось вона вже нас тероризує. У нас з'явився борелієвий кліщ, якого тут в помині не було ще років 10-12. Так? Отже, тут прикладів маса. Це вже більше 30-40 прикладів, власне, для Тернополя і Тернопільської області ми можемо навести. От. А тому зовсім не може бути заміни. Інше питання, як це робити розумно, так, грамотно. Далі, прозвучало знову про меліорацію. Розумієте, там була підміна поняття. Меліорація, в принципі, прекрасний захід. Але в нас меліорацією назвали банальне осушення, в результаті чого, утримуючи здатність торф'яників, цих всіх воліт, стала рівною нулю. І парадоксально що? От ми сьогодні намагаємося зберегти останні острівці отих боліт, торф'яників, шляхом заповідання створення гідрологічних там заказників і так далі. Зато ми отримуємо дуже негативну позицію органів місцевого самоврядування. Ну, я приведу приклад з Борівського району, там знайшли рідкісні види флори. Попробували створити заказник. Спочатку сільські ради дали згоду, а тоді три сільських ради зразу ж і відмовилися від цього. Але завтра ж піднімуть крик, що в них немає води в селі.
Ну, бачите, може наші програми, от я сподіваюся, ми ще й далі будемо робити власне, програми на цю тематику, щоб трішки змінити бачення проблеми. Що це не тільки глобальні питання. Так, ми актуалізуємо якраз питання про те, Йорис Васильович і Олег Тарасович якраз актуалізують питання про те, що до всього треба приходити з глибокою аналітикою і з участю фахівців. Так, треба ось і слухати треба людей, які щось кажуть, і не мають власне, мають тільки інтерес, скажімо так, або науковий, або громадський інтерес до цієї справи. А які це села? От назвіть їх, бо а може ми за два місяці будемо говорити, що у них в колодязях води немає. Давайте таким чином домовимося. Як не буде води, тоді скажете. Наша тема буде продовжуватися. Так, звичайно. Ми в черговий раз. Давайте я вам скажу конкретний приклад. Ми з Орестом Васильовичем недавно з цього питання ділилися думками. У нас між славними селами Петриків і славним селом Березовиця на виході скиду води очисних споруд є дуже гарна місцина, де завелася рідкісна рослина, я її не буду називати, бо це для фахівців, яка може мати виключно екологічне значення і навіть господарське, і навіть фармацевтичне. Але питання, вона там острівцем таким невеличким, але питання в тому, що з обох боків, де тільки можна, під'їжджають грузовики і висипають будівельне сміття. Крапка. Бо комусь треба засипати, бо там в перспективі можна побудувати будинок. Бо там вже розпальцельована долина для будівництва. Так. І зникне цей острівець, а цей острівець є унікальним, тому що там є унікальне джерело. І в тому, біля того унікального джерела сформувалася унікальна екосистема з домінуванням однієї рослини. Ми, як екологи, тішимося тим, що є. Але коли я туди щоразу приходжу з екскурсіями студентів і бачу, що воно все звужується і звужується, і не дай Боже, завтра його взагалі не буде. І знову ж треба, щоб хтось розумів, що одне питання – побудувати будинок, хату, а друге питання – знову втратити то джерело, а потім – а чому в ставі нема води? І хати не треба буде, в тому місці, де немає води. Або там буде болото, де буде гнити і пахнути, м'яко кажучи, не так, як треба. Я прошу наших гостей в іншій студії теж долучатися, пане Олеже, пані Галину, до розмови не тільки тоді, коли я вам надаю слово. Просто дайте зрозуміти, що ви хочете спілкуватися, і ми обов'язково. Василь Васильович почав розмову про ліси. Це дуже велике, це надзвичайно велике значення для того, що стримує. Ну, тобто, що сталося? Нам бракує води. Треба зробити так, щоб вода лишилася в області. Яким чином зробити? Ліси – раз. Всі яри, всі якісь глибокі долини, треба, що, я так думаю, засадити лісами. Ефект стримування ви оголосили – 7 тонн одне дерево, так? Далі. Прибережно-захисні смуги. Кожна річка має прибережно-захисну смугу. Велика річка – 100 метрів, середня – 50 метрів, мала – 25 метрів. Що таке прибережно-захисна смуга? Це та ділянка, на які обмежене господарювання і на які заборонено будь-яке будівництво, крім гідрометричних, гідротехнічних і лінійних, так, мости, там, електропередач, лінії споруд. Ці ділянки треба якимсь чином все-таки визначити, вивести їх в натуру, заліснити, засіяти. Це буде теж фактором стримування води. Далі, чим можна ще стримувати? Ну, певно, Орест Васильович, він теж в курсі. Певно, якісь акумулюючі водойми треба робити. Якщо це не було, то хоч водойм, вона ще з часом і було цим стане. Я вам приведу чином приклад з цього приводу. Ну, ми вже плавно переходимо до головного питання нашої що програми – що робити? Ви вже вступ тут почали. Тут я би означив три напрямки. Перший напрямок все-таки ніхто не відміняв, і воно є найпростіше якоюсь мірою, хоча й не дешево, це все-таки економія. Ось водних ресурсів управління, вони на своєму сайті чудовому, дуже інформативному, дають постійну інформацію про впорядкування водокористувальних систем. Менше втікає, менше використовується. Це економія не тільки в хаті побутова, хоча і з цього треба починати. Ну а тут пішли простим дуже способом. Чим більше, тим дорожче. Вартістю. Вартість – це один із економічних методів, але дайте технології. Колись ділилися досвідом поїздки до Китаю, мої колеги кажуть, там, коли люди приймають душ, то ніколи не пускають цю воду зразу в каналізацію, вона йде через туалет.
Потім такі самі речі можна... І економія фінансово менше платить. Да. Ну, це побутова економія, ми про неї не звикли. І нас її зараз заставляють робити тими рахунками, які вже, м'яко кажучи, не то, що кусаються, а жахливі для користувача. Але разом з тим, інше питання. Все-таки використання води у промислових чи соціальних системах. Миття автомобілів. Чому не системи регенераційного, їх же ж можна заставити це робити? Так, це відіб'ється на вартості. Але ж, давайте вибирати. Або ми маємо воду, але платимо менше за неї, або ми її економимо, але платимо за її економію, бо завтра не буде що пити і чим попрати. Далі, система водопостачань, водовикористання великих підприємств, де води використовується багато. Ну, в принципі, по цьому напрямку працює весь світ, і весь світ пропонує досить багато технологій водоекономії. Тобто водоекономію можна назвати масу. Це один ніби напрям. Другий напрямок той, ось який Олег Тарасович розвиває, це, звичайно, заліснення території. Але знову ж я би тут хотів так казати, ось порада місцевим громадам. Не що-небудь, що в нас росте, а в зв'язку з огляду на кліматичні зміни, давайте будемо садити ті породи, які будуть воду тримати і виживуть в перспективі, в майбутньому. Тобто треба, щоб зверталися до фахівців. Ну, до фахівців якихось. Бо ось ми маємо приклад, ми в Україні маємо приклади чудові. Ми маємо чудові приклади в Україні. Дніпровсько-Орельський заповідник. Кінці 50-х років в Дніпро впадає річка Самара і річка Орель біля міста Дніпро нинішнього, так? Це такий острів в дельті двох малих річок, які впадають в велику річку. Було б фактично дюнова пустеля, пісок. Висадили в кінці 50-х років ручним спосіб певні види акацієвих. Я зараз не буду називати, бо це для фахівців знову. Сьогодні там чудовий ліс, збереглася екосистема, заповідник, унікальний рослинний світ, унікальний тваринний світ. І воно зберегло ті річечки біля потужно промислово навантаженого міста. До теми металургія, хімія, все решта. Тобто можна локальним способом вберегти навіть річки? Так, навіть локальним способом. З цього треба також починати. І це треба робити. Бо дехто так, ну давайте створимо державну програму, почекаємо, поки нам там 7, 8, 10 чи скількись мільярдів дадуть, потім розпишемо, хто що робить, ну, водресурси одне, екологія інше і так далі. Можна це починати з конкретних невеличких фактів. І не чекати глобальних змін клімату. Ось це і третій напрямок, я просто його означу. Це ось також думка гідроакумуляції, гідроакумуляційних речей. Це, напевно, найдорожче. Це найдорожче, бо це гідротехнічні роботи певного чину. Це і поглиблення фарватеру річок, щоб глибше, але менша площа, зменшити випаровування. По цьому шляху пішло дуже багато країн світу. Це і Сингапур, і навіть Німеччина, і Китай, і ряд інших країн, наші східні сусіди. Ось і ці гідроакумулюючі системи є. Збирати дощову воду, підживлювати її артезіанськими свердловинами, щоб ця вода була. І навіть на виході з цих ставити гідростанції. Не, ми обговорювали минулого року, здається, восени. Каскад на Дністрі. Не річки перегороджувати. Перегородження річки її вб'є. Це ми вже довели, і фахівці, і громадськості говорили про це навіть в вашій студії декілька разів. Поруч гідроакумуляційна система, інше питання, треба знайти де. Ось, наприклад, ми пропонуємо одну з таких систем, як піонерську, чи як певного типу ось, апробувальну. Це між нашими Івачівськими ставами і Тернопільським ставом. І розробляється така пропозиція такої програми для міста, це окрема розмова. Але разом з тим ми пропонуємо от, як один із варіантів. Те саме можна зробити по Чорткову, ну і по решті. Зрозуміло, ми про це ще будемо говорити. Ось такі три напрямки реалізації. Даємо слово пану Оресту. Бо він нічого чекає. Я чекаю, власне, сьогодні всі, скажімо, ще не в паніці, але близькі вже до того. І я цілком згодний, що поки почнемо розробляти програми і так далі, це потрібно зробити. Це безперечно. Але сьогодні тут, вважайте, виникає в нас в студії, виникає така ідея. Давайте зберемося, бюрократи, скажімо так. Тобто спеціалісти прикладних галузей в цій сфері, і науковці.
і розробимо спільно в короткий час першочергові рекомендації для керівників органів місцевого самоврядування. Та, звичайно, для будь-кого. Для будь-кого, так. Як хто має ділянку, хто має що, біля себе можливість що для свого маємо будинку посадити робити дерево. Скажімо. Що маємо робити далі? А далі будемо працювати вже. У нас є навіть на студентському рівні мудрі студенти магістерської програми. Якось давав завдання, от коло себе села, порахуйте, скільки треба посадити. Ми зробили екстраполяцію, вона дуже не точна. Зробили екстраполяцію на всю область, бо діти із різних районів. Та ми так собі прикинули, що в ідеалі Тернопільська область, якби посадити 6-7 мільйонів дерев, то було б надто гарно. Ну, але на першому етапі хоча б 1,5 мільйона. Це могло би нам допомогти вирішити якийсь відсоток зняти проблеми. Тепер ще питання таке. А давайте зараз порадимо, бо хтось може посадити в себе і без програми, і без сільського голови. Так, просто ініціатор. Посадити, так, посадити дерево, а може там школа собі ініціює і засадить теж якусь ділянку чи біля річки дерева. А які дерева садити? Або куди телефонувати, щоб дізнатися, які дерева садити, бо, наскільки я розумію, залежно де. Ну, Орест Васильович правильно каже, він ініціює як центральна установа створити робочу групу, дати масову рекламу по телефону. І не можна казати всім садіть, конкретні консультації по геологічному режиму, по кліматичному, по гідрологічному режиму. Гідрологічний режим можуть нам сказати добрі інженери і фахівці і по гідрологічних аспектах, ось які представляє пан Олег тут. Тут немає питань, ми комплексним цим підходом можемо ці речі досить добре зробити. Будь ласка, пане Олеже, тому що оце питання по деревах, ну, на мій погляд, так, в мене склалося таке враження, що поки ми там, скажімо, будемо акумулювати воду, і поки навчимо людей економити масштабно, ну і тут в своїй масі треба перевести, як ви кажете, використання там душової води. Це тривалий процес, і це технологічний процес, і інженерних певних рішень вимагає, і фінансових істотних теж. І люди не мають таких грошей на сьогодні, бо ціни на все ростуть. А ось дерево посадити. Це може бути, знаєте, колись була традиція там не дарувати квіти, а подарувати книжку. Був такий якийсь рік-два в нас розвитку книжкового ринку, коли була мода на подарунки книжок. А тепер можна зробити, а ми тобі подаруємо дерево, і ти підеш і посадиш, і це буде в пам'ять твого, ну, скажімо там, дня народження. Це була б цікава така але акція. Але це треба робити комплексно. Ось, ну, мабуть, Олег Тарасович це прокоментує краще. З комплексу, особливо на малих річках, з поглибленням фарватеру. Спочатку глибимо фарватер, формуємо береги, і тоді висаджуємо. Тобто їх все ж таки так. Треба, пане Олеже, їх треба поглиблювати, так, ті річки? Обов'язково, не тільки поглиблювати. Ну, це ще, теж ще треба розчищати, ще треба позрізати ті дерева, які, вибачте, прямо у русло, вони заростають поступово. І це тобто це робити. Теж чинник, який впливає на те, чи виживе річка. Крім того, треба укріплювати береги, щоб менше розмивалися. Це теж чинником є того, що тобто замовлено. Гідротехнічні роботи. А в якому стані більшість наших річок? Ну, ви, певно, їздите і бачите, в якому стані. Ну, я на це дивлюся, як, знаєте, як журналіст і як просто людина. Я не фахівець в цьому. Тобто, може, ви проводили, ваша структура проводила якесь дослідження, так, менш-більш. Тобто, в відсотках можемо сказати, що, от, скажімо, 60% річок потребує там поглиблення, укріплення берегів. Ну, якщо не вся річка, то окремі ділянки кожної річки потребують людського втручання. Кожної річки? Кожної річки, можна сказати. Якщо не вся річка, то певні ділянки. Ну, тут проблема не тільки водності, тут проблема ще якості води. Ну, якість, так, да, це. Я окреме знаю, буде, питання взагалі, воно похідне. Тому що річка, маючи малу водність, не встигає відновлювати себе, самовідновлюватися. Тобто всі стічні води, які попадають в річку з недіючих комунальних очисних споруд, всі стічні води, які стікають з полів, вибачте, або з доріг, теж потребують якогось, скажімо, втручання людини, щоб його припинити. По очисних спорудах Орест Васильович, певно, вам більше відповість, ніж я.
Пані Галино, зараз хвилинку. Хотів би я ще прокоментувати, вернутися назад до витрачання води. Ну, у нас водозабір в області становить 50 мільйонів кубів добу. З них половина річкового характеру, тобто набивається з річок, а друга половина – водовикористання. Використання води в Тернопільській області, я попрошу дати нам карту. Це буде стосуватися економії, це буде питання, буде стосуватися раціонального використання. Тобто забір 50 мільйонів. З них половина річкової води, половина йде підземного водоносного горизонту. Ну, використовується на комунальні потреби, у нас використовується 14-15 мільйонів. На промисловість 2,5 мільйони використовується. Бачу. Сільське господарство 3,5 мільйони використовується і 16 мільйонів йде на риборозведення. Але я хотів би зазначити зовсім інше. 5 мільйонів води втрачається під час доставки від свердловини до споживача. 5 мільйонів втрачається. Ось уже економія. 5 мільйонів з 50. Це ж великий відсоток. Це 10%. А чому за рахунок якості трубопроводної мережі, водопровідної мережі. Тобто питання трубопровідної мережі – це вже не тільки якість води, це ще питання кількості і збереження цієї води. Ось, це теж значне питання. В річки скидається, скажімо, багато неочищених стоків. От я можу навести приклад. 2015 рік без очистки скинуто 0,6 мільйона, недостатньо очищених 1,7. Тобто разом 2,33 мільйона кубометрів неочищених стоків. До речі, цих 1,7 і 6 – це дуже відносна справа. Бо тих 1,7 недостатньо очищених деколи бувають гіршими від неочищених. Підтверджую, по якості і таке буває. Ну, ось сьогодні я вам привожу конкретний приклад сьогоднішнього дня. Зранку приватна особа просить зробити якийсь експрес-аналіз для себе, без якогось там сертифікатів і так далі, в нашій науковій лабораторії. І вимірюємо кислотність з трьох свердловин, які приватна особа собі десь хоче. Кислотність 9,5. Це абсолютно лужна вода. Її не можна пити взагалі. Вона ж п'ється тільки в невеликих кількостях, якщо це вода санаторно-курортна, там в окремих джерелах Закарпаття. А чому? Ну, ми розпитуємо, досліджуємо. Вибачте, колись була гноївка від ферми, аміаку багато, аміак впав у воду. Підвищив ту кислотність до такого рівня. Ось вам питання якості води в конкретної людини, яка ту воду збирається споживати. Або і споживає, інша баночка. Запах сірководню сильніший, ніж в трускавецьких мінеральних водах. Ну, видно, там був щось котомогильник. До речі, щоб не виглядало дуже песимістично в цьому плані. Минулого року у нас вперше в історії від 95-го вперше збудовано очисні споруди в 4 містах. Так. Слава Богу. Цього року будується в 6 містах. Тобто, ну, нарешті процес пішов. Це дуже велике досягнення, як для нинішнього часу, без грошів'я і всяких так. інших витрат. Це дуже велике досягнення. Але коли керівництво області прийняло рішення, що левову частку з коштів фонду державного фонду регіонального розвитку спрямуємо на цю сферу. Це дуже правильно. І хотілося б, щоб ця тенденція збереглася. От зараз йде в нас територіальна реформа. Починають розвиватися територіальні громади. Слава Богу, територіальні громади отримують кошти з державного бюджету, то хотілося б все-таки... Що вони зразу закладали кошти от на ці питання. Так, от так. на ці питання. На Вода, питання річки, ліс. Водопостачання, водовідведення, так, в першу чергу. Так. А не так, що аби гарно було. Ну, бачите, напевно, все ж таки, те, що ми робимо сьогодні, треба людям пояснювати, бо вони мають зрозуміти, що ця громада там... Там люди не будуть жити, якщо там не буде глобальний води. Клімат не змінить ніхто поки що. Так. Але на місцевому рівні ми можемо зберегти річку, ви називали приклад. Я процитую одного, ну, скажімо так, основоположника сучасної екології Баррі Комонера. Він казав так: думай глобально, а дій локально. Це не ми придумали. Ми можемо діяти локально. Це придумав розумний чоловік. Пані Галино, ви надто скромно там намагаєтеся взяти слово, а як бачите, тут в нас більшість чоловіків, і вони слово беруть. То я даю вам зараз можливість висловитися по всіх питаннях, по яких ви ще не висловилися, які ми тут обговорювали.
Я хотіла ще доповнити шановних колег, що стосовно якості води в Тернопільській області. У нас в місті Тернополі існують водоочисні споруди, які функціонують досить пристойно і мають системи біологічної очистки води. А от в Чорткові і в місті Борщів водоочисні споруди відсутні взагалі. Таким чином, на території Чортківського і Борщівського району в деяких річках вміст біологічного споживання кисню і хімічного споживання кисню переважає норми. Переважає норми. От. І ще я хотіла би відмітити проблему гідрологічної посухи в Тернопільській області, яка не була тут озвучена. Це є значна кількість малих гідроелектростанцій, наприклад, на території річки Дністер. Для порівняння, у Сполучених Штатах Америки гідроелектростанції на малих річках взагалі припиняють своє існування. І цю ситуацію я би просила прокоментувати Олега Тарасовича. Що стосовно гідроелектростанцій малих на Тернопільській області, на Збручі і на річці Дністер. Мені подобається, коли вже люди настільки вбуваються в студії, що вони вже один одного ставлять запитання. І там вже утворюється своя окрема тенденція розмови. Ви запросили дискусію. Так, будь ласка. Буду говорити про Дністер, тому що на Дністрі великі гідроелектростанції. У нас в області офіційно рахується 12, що в Бережанах проводилося 13. У нас в області 13 гідроелектростанцій. Вони вважаються всі малими гідроелектростанціями. Вони були збудовані ще в 60-х роках, на сьогоднішній день вони відновлені. Тобто нових гідростанцій в нас немає. А кажуть, що в 60-х роках їх було чуть не 70 чи 80, так що їх було багато. В тому числі це були млини і інші об'єкти, які функціонували. Щодо яким чином вони впливають, ну я можу озвучити, скільки води проходять у нас області через гідроелектростанції згідно звітності. Тобто обласне управління, ну скажімо, здійснює кадастр використання водних ресурсів шляхом отримання звітів під підприємств, ми їх потім узагальнюємо. Тобто, одним словом скажу, пропущено через ГЕС 650 мільйонів кубів води. Що ГЕС воду не затримує. Скільки води на ГЕС прийшло, скільки ГЕС перелилося, потекло далі. Єдиний вплив – це ж те саме, що збудувати ставок, чи збудувати водосховище, чи іншу греблю, затримується вода на певний період часу. Тобто збільшиться площа випаровування, збільшиться площа фільтрації, за рахунок якого вода, скажімо так, трішки зменшує водність річки. В той же час, що в цих місцях здійснюється? Поступово кожна річка в певний період часу, впливу весняної, при паводкових повенях, несе велику кількість, скажімо так, землі, яка була змита з полів розораних, попід самі прибережні смуги, а навіть попри саму річку і так далі. І це все відкладається. Тобто поступово процес проходить замулення. Ну, щодо наскільки вони впливають, мається на гідростанції, чи не впливають на водність, ну, певно таки впливають. Інакше не може бути. Наскільки вони впливають гірше любого водосховища чи ставка, одинаково. Що ставок, що водосховище, що гідроелектростанція. Пані Галино. Я вважаю, що однозначно наявність гідроелектростанцій впливають на зміну ґрунтових вод. Тому що гребля, яка перекриває русло річки, і при цьому русло річки замулюється, затоплюється значна територія, що зрозуміло піднімає рівень ґрунтових вод. Тому це є однозначною проблемою, що ми спостерігаємо на самій більшій артерії України на Дніпрі. Дякую. Можна я чуть-чуть додам від себе? На сьогоднішній день нам вигідно підняти рівень ґрунтових вод, щоб забезпечити воду в криницях. Навіть деякі люди старші, я спілкувався буквально позавчора, виходять з пропозиціями перегороджувати ділянки річки, чуть-чуть, щоб вода далі переливалася, щоб річка могла підпитувати криниці, які знаходяться в тих селах, які розташовані вздовж річки. Тобто тут питання двояке. Це питання потребує вивчення додаткового. Тут є одне застереження. Якщо ми збільшуємо кількість води у водоймі, то зростає тиск на породи прибережні. А потім, якщо вода звідти піде, то той тиск зменшиться, почнуть рухатися оці поверхневі пласти, і як це відіб'ється на фундаментах будинків. Щоб я безумовлю. І дозвольте ще один момент. Скільки нюансів? Ви знаєте, громадський, скільки піднімає останнім часом питання про функціонування малих ГЕСів на Збручі. Малі ГЕСи
Це не є екологічно чиста електроенергія. І далеко ні. Ще в разі нормальної експлуатації гідроелектростанцій, ну, ще куди не йшло. Але як власник хоче використати максимум, дістати максимум енергетичного ефекту за рахунок того, підняв рівень води, пустив. Опустив. І то різко. І різко. Турбіна краще крутиться. В результаті цього настільки серйозні порушення в екосистемі ріки йдуть, що навіть важко оцінити. Тобто річка через це може руйнуватися. Так. Безумовно. Річка, ми колись це говорили, це живий як організм. Як стрибки кров'яного тиску в людини. Так. З 80 на 160, наприклад. Да? Яке і, само? Потім на... і потім на зем. То ріка осушується, то піднімається. От... Ну, ось паралель проведемо і зразу стане більш... Ну, це, звичайно, паралель, м'яко кажучи, така не дуже адекватна, але разом з тим. Пан Олег. Цілком погоджуюсь, хочу підтвердити. Деякі рибалки дзвонять і кажуть, слухайте, що робиться посереду? То піднімається рівень, то падає, то оголюється берег, то знову покривається водою. Тобто, оголюється можливо, берег, якщо починається... вже вони є, треба обмежити їхню діяльність щодо тобто... оцих різких так, коливань, незважаючи на велике бажання мати, ми як не ви кажете, ми не говоримо ще відповідно дуже добре прибут. Піднімалося питання самоочисної здатності, а самоочисна здатність – це водорості, безхребетні тварини і риби. Гідроелектростанції вбивають малька. Він не має сили противитися току води. Він попадає в ту турбіну і гине. Обмеження міграції на нерест. Ну і цілий ряд зв'язку з цим факторів. Так само розповсюдження молюсків, які фільтрують воду. Застій води, цвітіння синьо-зелених водоростей, так звана евтрофікація, яку ми, на жаль, спостерігаємо. Ну, ми стільки проблем вже перерахували з, отже, я, з цими станціями. А я хочу сказати, а я ось хочу зробити такий невеличкий підсумок в зв'язку з цим. Всі речі треба робити комплексно, і щоб в цьому брали участь фахівці. І це не були рішення тільки господарські, або соціально-господарські, або ще, не дай Боже, політично-господарські. Ось. Тобто це треба, щоб це було науково обґрунтовано дуже серйозно. Тепер ще таке питання. Бо ми вже розповіли про, маємо 5 хвилин, ми розповіли про те, що ми можемо зробити локально, думаючи глобально. Так. Про дерева. Ви також говорили про мінералізацію ґрунтів. Так. Ми можемо щось з цим зробити локально? Тільки рослинним світом. Тільки рослини це можуть врятувати. Але і можемо. Можемо. Робити. Ну, є сьогодні технології, причому розроблені навіть українськими ґрунтознавцями, в Дніпропетровську, в Харкові. Тобто це не дуже дорого, так? Ну, це щось коштує, особливо на нинішній день, в зв'язку з зміною цін, ну, це зрозуміло, що щось вартує. Але мається на увазі, що але це в Україні є напрацювання наших фахівців, які, як ось Галина Богданівна згадувала, у нас іде лісостеп, формування степу і лісостепу, вже в Україні відбувається давно. Воно почалося в південно-східних областях. Ось, і потихеньку, так би мовити, дрейфує на північний захід. І є розроблені чудові технології, можливо, якісь із них треба поновити, знову проаналізувати, ось які навіть в відкритому друці, тобто це не треба купувати. Вони були людьми подаровані світові, скажімо так, як науковців, які себе захотіли залишити в історії. Ось, і є відкриті патенти, і ці речі можна дуже добре використати для цих речей. Звісно, прив'язавши їх до конкретної ситуації. Не можна казати, давайте, ну, ми мали факт, дуже цікавий, знову ж, в нашій історії. У 2006 році, чи в 7-му, згоріли ліси, сосна в Херсонщині, Херсонській області. Привезли сосну з Волині, з Рівненщини, і посадили в Херсонській області. Як ви думаєте, скільки її там вижило? Перший рік 40%, а до кінця, дотепер, відсотків 12% лишилося живою. Бо вона в тому піску степовому жити не буде. Це не продумане. Звичайно, використані були гроші, це була певною мірою піар-акція. Так, ми це пам'ятаємо добре, бо ми але вже... Це було політичне господарське рішення, так? Але це було політичне Рішення. Хтось, може, і казав, що цього не можна робити. Являється, яку сосну треба було садити? Кримську. Бо кримська сосна до тих вітрів, і до того зими, до зимових вітрів, вона є стійкою. І вона в тому піску була би вижила. Ну, не було кому подумати і не було кому зробити. Я перепрошую, бо щоб не совість не мучила, пані Галині, буду давати тепер, якщо ви маєте що додати, бо чоловіки постійно відтягують увагу інформаційну на себе. Ви все ж таки жінка в нас в студії. Будь ласка.
Ну, що стосовно конкретних рекомендацій, стосовно збереження водних ресурсів, то я все ж таки хотіла би навести приклад з тих ж самих Сполучених Штатів Америки, зокрема таких штатів, як Каліфорнія і Аризона. Там утворюються так звані підземні резервуари з водою. Яким чином утворюються? Утворюються самі чи вони їх утворюють? Ні, не утворюються за допомогою дощових вод в результаті різниці опадів в вегетаційному сезоні. Тобто вони накопичуються в результаті вегетаційного сезону, наприклад, весняного повновіддя, і зберігаються в підземних резервуарах і таким чином використовуються на зрошування. Звичайно, практичніше було б використовувати греблю, але так, як ви вірно замітили, вода буде випаровуватися, тому... І втрати будуть теж великі. Втрати будуть великі, тому в Сполучених Штатах використовуються так звані підземні резервуари, або, як вони називають, підводні баки. А скажіть, будь ласка, як ті підводні баки, то це ж дорого, чи це природні якісь? Ну, однозначно, що не дешево, але, звичайно, це буде надзвичайно ефективніше. Гонконгу для цього використовують басейни на хмарочосах. Дощ паде, басейн набирає води, та вода потім попадає в баки, і потім та вода використовується для технологічних потреб мешканців цього будинку. Тобто світ різний. На наших будинках теж це можна... Ну, у нас же ж вони басейнового типу в багатьох випадках. Ну, дай Боже нам це робити. Але починати нам треба з того. От я дуже втішений, наскільки володіє проблемою сільський голова Сенькова, так? Вже проєкти робиться і так далі. Шановні керівники органів місцевого самоврядування, звертаюся до вас, не сидіть склавши руки. Бодай зберіть інформацію, де виникають проблеми, і терміново давайте в районні державні адміністрації. Бо є доручення голові зібрати інформацію. Може на наступний рік буде фінансування по програмі «Питна вода». Може вдасться залучити міжнародні фонди для цього. Будемо щось спільно робити. Не сидіть, але треба мати статистику, треба мати від чого відштовхуватися. Так, ми тоді... А це інформація по колодязях, це інформація по річках, так, наскільки я розумію, так? Так. Тоді в Ореста Васильовича можна та робоча група, яку він пропонував, це проаналізувати. І тоді по кожному конкретному, звичайно, дати рекомендації глобальні для області. І щось на Київ, звичайно, а дещо по конкретних громадах можна дати рекомендації з виїздом, замірами, там, якимись аналізами. Тому що лабораторія є чудова і у водних ресурсах, і лабораторія є в управлінні. Ось у нас є якась лабораторія, тому, в принципі, ми готові приступити до таких комплексних розглядів. І коротке питання, коротка відповідь когось одного з вас. Оці речі, які ми говорили, мінералізація, і які ми локально можемо зробити, і висадження дерев, за який термін це може дати нам помітну ситуацію, виправлення ситуації? Коли ми лікуємося, то ми гастрофазу знімаємо швидко, під час, так би мовити, хірургії шпитальної лікування. Так. А довго тривало, якщо здійснити комплекси заходів, я думаю, 3 роки це будуть перші наслідки, а перспектива – це 5-7 років. Природа досить довго набирає, відновлюється. Це є. Але разом з тим, якщо заглянути на 10-літній період, можна зробити суттєві зміни. Інше питання. Ми не можемо передбачити, що буде з глобальним кліматом. Гаразд. Я усім дякую за участь у програмі. Усім дякую за цікаву інформацію. Усім дякую глядачам, які нас дивилися. Бувайте здорові!